Вітаю! З вами телеканал «Відкритий». Щасливих миттєвостей вам бажає Валерія Майна. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Програмістки, лікарки, юристки, журналістки. У 2022 році на військовий облік мають стати чи не всі українки від 18 до 60 років. Open Space – кваліфіковані спеціалісти та комфортні умови для відвідувачів. Ще один центр надання адміністративних послуг відкрили на Дніпропетровщині. Сотні архівних документів та світлин. У художньому музеї Дніпра відкрилася виставка «До 50-річчя житломасиву «Перемога». 5 золотих, 6 срібних і 1 бронзова нагороди. Юні спортсменки Дніпра – тріумфаторки кваліфікаційного олімпійського чемпіонату з плавання в Угорщині. Про це та інше більш детально. Захурделило і місто практично зупинилося. Через різку зміну погоди, снігопад та ожеледицю у Дніпрі під вечір п'ятниці збільшилася кількість аварій, а на дорогах утворилися затори. Зокрема, на проспекті Яворницького поблизу пам'ятника Полю не поділили дорогу 146-та маршрутка та тролейбус, що рухалися в бік центру. Вони притерлися на слизькій дорозі. Аварія невелика, постраждалих не було, але на місце інциденту викликали правоохоронців. Ні, нічого. Поломилися. У вас хтось в'їхав? Ні, ми вже уїжджаємо. У департаменті транспорту міськради кажуть, через несприятливі погодні умови і значну кількість ДТП можливі відхилення в інтервалі руху громадського транспорту. Тож просять ставитися до затримок із розумінням. На службу готуйся. У 2022 році на військовий облік мають стати чи не всі українки від 18 до 60 років. Це відповідно до нового наказу Міноборони. Звертатися треба до терцентрів комплектування. У переліку військовозобов'язаних жінок – програмістки, лікарки, юристки, журналістки, музикантки, соцпрацівниці, співробітниці ресторанів та готелів, бухгалтерки, діловоди, рекламники. Однак після резонансу у суспільстві, який спричинила ця новина, у Міноборони пообіцяли скоротити список. За документом, що якщо до 2023 року жінка не стане на облік, доведеться сплатити штраф до 1700 гривень, а її роботодавця оштрафують на суму від 5 до 8,5 тисяч. Жінок, які стали на облік, можуть призвати на службу під час оголошення воєнного стану чи мобілізації, однак тільки за її згоди. Ми розуміємо, що тут нічого страшного немає, у нас Збройні Сили укомплектовані, вони боєспособні, і тому, звичайно, що жінки зараз не так обхідні в армії, необхідні, да, як, можливо, комусь це здалося. Тому ніхто нікого не збирається призивати вже завтра. Я думаю, що це просто обліковуються дефіцитні спеціальності, які зазвичай не можуть замістити чоловіки. Тому ми розуміємо, що все одно жінок, бухгалтерів, економістів, юристів набагато більше, ніж чоловіків. Зазначимо, щоб стати на військовий облік, потрібно повідомити про це працевдавця, пройти медкомісію та підготувати пакет документів. Там паспорт, картка платника податків, фото, диплом про освіту та висновок лікарів про стан здоров'я. Усі ці папери необхідно віднести до територіального центру комплектування за місцем реєстрації і написати заяву. В Україні потрібно буде здавати 2 ПЛР-тести на COVID-19. Це потрібно, щоб швидше визначити штам Омікрон. Про це заявив головний санітарний лікар Ігор Кузін. За його словами, зразки братимуть у пацієнтів з атиповим перебігом коронавірусу. Коли в людини немає жодних симптомів або ж хвороба протікає дуже важко. Незабаром до регіонів поставлять спеціальні ПЛР-тест-системи для визначення штаму Дельта. Вище зазначені категорії пацієнтів спочатку проходитимуть звичайне тестування для підтвердження діагнозу, а потім ще одне для підтвердження або спростування дельти. Якщо цей варіант корони не виявлять, зразок спрямують на додаткове вивчення. Кузін уточнив, обидва ПЛР-тести робитимуть за один раз, а досліджуватимуться двічі.
Плюс 212. Стільки нових випадків коронавірусу минулої доби зафіксували на Дніпропетровщині. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше інфікованих у Дніпрі, Жовтих Водах та Кам'янському. Загалом в Україні за останню добу діагностували ковід у понад 6,5 тисяч людей. Ушпиталили більш як 1600 пацієнтів. У МОЗ кажуть, найбільше нових випадків зараження у Києві, Донецькій та Київській областях. Аби запобігти новій хвилі розповсюдження недуги, в країні триває вакцинальна кампанія. Наразі майже 47% українців отримали принаймні одну дозу щеплення від корони. Повністю імунізувалися понад 42% населення. В Україні створено понад 1400 мобільних бригад, більше 3000 пунктів щеплення, понад 500 центрів вакцинації. Інформую, що 1 та 2 січня пункти і центри вакцинації проти COVID-19 в Україні будуть зачиненими. В інші дні працюватимуть за звичайним розкладом. Дізнатися графік роботи і записатись на щеплення можна на сайті vaccinationcovid19.gov.ua або через контакт-центр МОЗ 0800 60 20 19. З наркоманією серед неповнолітніх борються повсякчас. Попередити поширення наркотиків серед підлітків взялася обласна координаційна рада. Її члени протягом 7 місяців курсували регіоном. Побували в Нікопольському, Новомосковському, Павлоградському, Кам'янському, Дніпровському, Синельниківському та Криворізькому районах. На місцях налагоджували комунікацію правоохоронців, освітян, медиків та громадськості і виробляли алгоритм співпраці. Наразі рада підбила підсумки, слухала їх наша Лада Донець. За 7 місяців роботи координаційної ради з протидії поширенню наркоманії серед неповнолітніх вже є перші результати. Членам комісії вдалося згуртувати та налагодити комунікацію між правоохоронцями, освітянами, медиками та громадськістю області. Людям це треба. Люди сприйняли на ура, люди, коли узнали, що створилася така рада, яка не все одно, що відбувається з нашими дітьми, вони просто рада нас видеть и участвовать в этом процессе. Этим никто никогда не занимался. Вы понимаете, никто никогда не проявлял интерес. То, что пишется на бумаге, и то, что на самом деле какие-то действия происходят, люди увидели разницу. Мы показали, что нам не все равно. Мы лично выезжали, непосредственно обездили все территориальные громады. До діалогу на кричущу тему долучилися в усіх куточках Дніпропетровщини. На кожній зустрічі були і представники ювенальної превенції. На зараз ми маємо те, що кожен заклад освіти має свого ювенала. Ми видали спільний наказ, в якому ювенал закріплений за закладом освіти. Ювенал зараз не використовується не за призначенням. Ювенальний поліцейський знаходиться з дітьми в освітньому середовищі та з їх батьками. Поліцейські зараз мають чітке розуміння, як взаємодіяти з освітянами та медиками. А завдяки алгоритмам, розробленим координаційною радою, знають, як діяти, якщо виявили дитину з наркотичним отруєнням. Медики ж зазначають, робота результативна. В обласному реабілітаційному центрі за 3 місяці вже пролікували 12 підлітків з наркозалежністю. Медицинська сторона – це те, що ми зробили тренінги для педагогів, для психологів, для зустріч, які у нас були по обучению педагогов первым признаком наркомании. То есть это то, что сегодня может говорить о том, что как выявить среди учащихся такую группу. У 2022 році роботу з профілактики підліткової наркоманії продовжать. Ба більше, координаційна рада планує розробити регіональну програму з протидії поширенню наркоманії серед підлітків. Якщо її узгодять депутати облради, документ винесуть на розгляд до Верховної Ради. Плани амбітні – тиражувати досвід на всю Україну. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Open Space – кваліфіковані спеціалісти та комфортні умови для відвідувачів. У Підгородному відкрили ЦНАП. У ньому доступна більш ніж 100 послуг, кожну з яких можна отримати за лічені хвилини. За словами місцевих, на такий центр чекали давно. На відкритті побувала і знімальна група «Відкритого». У Підгородному відкрили центр надання адміністративних послуг. Однією з перших його відвідала пані Олена. Прийшла за довідкою про смерть бабусі. Каже, раніше збирати необхідні документи доводилося по різних інстанціях. Тепер все в одному місці і, головне, без черг. Зверталися не тільки в Дніпропетровський район, а й по місту.
по місту життя. Та приходилося раніше Підгороднє було в Новомосковськ, до Новомосковська приєднане. Ну і звісно, приходилося поїздити. А зараз дуже приємно здивувало те, що все на місці, ти можеш вирішити любе питання. Прозорий офіс та комфортні умови для відвідувачів подбали і про клієнтів з обмеженими можливостями. Для них пандуси та зручні санвузли. У приміщенні центру встановили контейнери для сортування сміття. А ще тут посміхнуться та запропонують каву з цукерками. Це неймовірне досягнення, тому що раніше, звичайно, в кабінетній системі досягнути такого рівня послуг, надання послуг, да, комфорту для жителів, ну, просто не було можливості. Тому для нас це величезний такий прорив. У ЦНАП можна отримати різні послуги. Серед них – оформлення субсидії, реєстрація та зняття з реєстрації місця проживання, оформлення прав на нерухомість чи землю. На сьогодні спеціалісти надають 87 послуг. Січня місяця це буде близько 167 послуг. Колектив ЦНАПу зосереджений на тому, щоб дані послуги удосконалювати лише та працюємо над їх розширенням. Крім того, у ЦНАП із січня запрацює віддалене робоче місце, де прийматимуть відвідувачів представники пенсійного фонду та центру зайнятості. ЦНАП у Підгородному став 27-м, який відкрили у 2021-му на Дніпропетровщині. На сьогодні наша мережа ЦНАПів в області налічує 60 окремих ЦНАПів, 67 ЦНАПів, а взагалі-то ми маємо 165 точок доступу до адмінпослуг на території Дніпропетровської області для всіх наших громадян. Середня кількість послуг по всіх ЦНАПах у нас десь близько 190 послуг кожен ЦНАП надає. У 2022-му на Дніпропетровщині планують відкрити ще 32 центри надання адмінпослуг. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Безпечне місто. У 2021-му у Дніпрі встановили понад 500 камер відеоспостереження. Майже сотня з'явилася і на житломасиві Покровський. Завдяки камерам правоохоронці, які чергують у ситуаційному центрі Дніпра, у реальному часі спостерігають за вулицями та подвір'ями. А відтак можуть оперативно реагувати на правопорушення. Загалом в місті вже працюють понад 2000 відеокамер. Такі системи, які встановлені на цьому житловому масиві Покровський, є тільки на житлових масивах Парус, Ламівський, незначна кількість, і Тополя-1, і Тополя-2. Ще в наступному році ми маємо створити аналогічні системи відеоспостереження на житлових масивах Тополя-3, Сокіл-1, Сокіл-2. Лівобережний 1, Лівобережний 2, ще багато. А у нас був такий случай, був, да, у дівчинку одну, то саме у неї украли цепочку. Це було дуже неприємно. Вот, ми, казалось, вроде як будто би і двор спокійний, да? А от возникла така ситуація, тому повторення ми б не хотіли. Ми б не хотіли, щоб наших дітей обіжали, не тільки дітей, і взрослих теж, і стариків. На Нікопольщині будують двоповерхову дошкільну установу на 115 малюків. Дитсадок Підкову зводять у центрі села Червоногригорівка. Підрядники вже проклали всі зовнішні комунікації та змонтували модульну котельню, що працюватиме на твердому паливі. Місцеві розповідають, возять малюків у садочки до Нікополя та сусідніх сіл, що дуже незручно. Тому з нетерпінням чекають на новобудову. Всередині будівлі в ігрових кімнатах зроблять теплу підлогу та встановлять підйомник для вихованців з інвалідністю. А на подвір'ї дитсадка облаштують 6 ігрових майданчиків. Громада дуже чекає, вже пишуться в чергу, практично пишуться в чергу на те, щоб дітки відвідували новий садочок. Об'єкт дуже актуальний. У нас черга орієнтовно 150-160 дітей. Тобто, і, мабуть, буде працювати і старий дитячий садок. Там дві групи, і тут, мабуть, 6 буде. І всі будуть наповнені. А в Слобожанському будівництво вже завершили. Подарунком під ялинку для місцевих стали два басейни для дорослих та дітей. Очисне обладнання багатоступеневе, має подужні піщані фільтри та бактерицидні лампи. На стінах у приміщеннях ультрафіолетові осушувачі повітря. Вони створюють комфортний мікроклімат. Підлога тепла. В басейнах одночасно зможуть плавати майже 100 відвідувачів. Ще більше як півсотні займатися у тренажерних та фітнес-залах на третьому поверсі.
Будівля інклюзивна, має ліфт, пандуси, підйомники. Незабаром для місцевих школярів тут планують проводити безкоштовні уроки плавання. А поки фахівці очищують і нагрівають воду та перевіряють обладнання. Басейни – це одна із спортивних частин спортивної інфраструктури, яка дає можливість розвиватися як найменшим мешканцям області, так і людям в поважному віці. Саме на лівому березі Дніпра є велика проблема стосовно, де діти та дорослі мають проводити свій час, активно займаючись спортом. У Слобожанському ця проблема вже вирішена. Це дасть здоров'я людям, дітям, людям будь-якого віку, навіть так, підготовки професіональної, непрофесіональної. Кожен може знайти себе як в тренажерній залі, як також саме в басейні, на масажах. Тобто, будь ласка, буде все для людей, тобто для їхнього здоров'я, розвитку. Триметровий птах злетів над житломасивом «Сокіл». Скульптуру у вигляді крилатого встановили на бульварі Слави 40. Арт-об'єкт з'явився завдяки муніципальній програмі «Бюджет участі» і називається «Сокіл надихає». Авторка проєкту – мешканка житломасиву. Жінка каже, прагнула зробити скульптуру, яка в майбутньому може стати візитівкою всього житломасиву «Сокіл». Коли ми подавали цю ідею, к арт-объекту мы пришли не сразу. Мы думали, это будет какая-то фотозона, арка или лавочка с крыльями. Но в процессе подачи проекта и голосования за него у нас вот так вот вылился такой стальной сокол, который, мы надеемся, будет визиткой нашего массива и точкой притяжения жителей с других даже районов. У них в 2020 году открыто в рамках бюджета участи 8 мини-скульптурок, которые розташовані по місту, і, мабуть, цей проєкт – це теж таке продовження, але вже в більш великому масштабі. Якщо міні-скульптурки – це розмір їх 10-15 сантиметрів, то ця міні-скульптура в нас майже понад 3 метрів. І дуже така велика, цікава історія, яку ми бачимо як продовження цікавих проєктів бюджету участі, що це не тільки благоустрій, це і ось такі арт-об'єкти. Півстоліття тому звели один з найвідоміших житломасивів Дніпра – Перемогу. Її проєктували відомі архітектори на чолі з Павлом Нірінбергом. Всі вони згодом отримали державну премію СРСР. А сам район Перемога став пам'ятником архітектури всесоюзного значення. Впродовж років дніпровський житломасив залишається еталоном краси та комфорту. До його 50-річчя у художньому музеї Дніпра відкрилась виставка. Наш наступний сюжет – про Перемогу у світлинах та спогадах мешканців. Я конкретно іменно строїв вот этот дом. Это был первый дом. Сергій Іванович зводив перший будинок житломасиву «Перемога». Згадує, за один день піднімалися на поверх. За планом мала вийти 28-поверхівка. Насправді вийшло трохи менше. А сам район каже, будували, щоб у кожній сім'ї була своя оселя. 50 років тому назад построїли этот масив. Ну, конечно, його построїли не за один год. Он строился этапами. Я думаю, что он отличается, имеет свою особенность, своим масштабом большой. И потом, ну, рядом с водой, с Днепром. И, естественно, конечно, планировка. Планировки застройки. Очень інтересна вона була. А Олександр живе на Перемозі з 2008-го. Спочатку знімав квартиру, а останній рік мешкає у власній. Ділиться, виріс на вулиці, що поблизу парку Шевченка. Той район йому рідний. Но победа, вона другая, і вона якась більш свободна. Да. Хоча теж достатньо тихий район, і він такий спокійний, такий неспішний, особливо літом, так добре там гуляти. От ріки, так от влага така. Мені дуже подобається, що от ровный ландшафт и река рядом. И мне это дышится легко на победе. И я специально искал себе место, где буду жить, именно чтобы на победе оставаться. Дитинство Павла Вишневецького пройшло на Перемозі. Згадує, як гуляв з друзями та ходив на фільми до кінотеатру «Салют». Я приїхав на цей масив, коли мені було 10 років, і прожив там до 20. І зараз я живу не там, але в мене дуже такі
яскраві спогади, це дуже цікавий час і дуже цікаво подивитися цю виставку, тому що цікаво побачити, яким цей жилмасив уявляли собі архітектори. Сотні фотографій, які документують зведення перемоги, збирали 3 роки. Тут і архівні матеріали, і роботи відомого дніпровського фотографа Марлена Матуса. Більшість світлин ексклюзивні, і до виставки їх ніхто не бачив. В течение нескольких лет ми искали матеріал, подробно изучив вопрос. Он посвящен архитектуре 70-х, 80-х годов, то есть вопросу возникновения многоэтажек, самой архитектуре функционализма и модернизма того периода. То есть при помощи этого высказывания хотелось бы поговорить с людьми, привить к ним любовь и друг друга образовывать. Виставка експонуватиметься до 30 січня із середи по неділю у художньому музеї Дніпра. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». І до спортивних новин. Юні спортсменки Дніпра – тріумфаторки кваліфікаційного олімпійського чемпіонату з плавання. У басейні угорського містечка Дьор вони завоювали 5 золотих, 6 срібних і 1 бронзову нагороди. Чемпіонками у різних стилях плавання стали Аліна Ткаченко, Владислава Шаєнко, Вікторія Костроміна, Ніка Шарафудінова та Каміла Ісаєва. Про світ плавання до і після софітів у наступному сюжеті. 16-річна вихованка спортивної школи «Метеор» Каміла Ісаєва розпочинає тренування в піднесеному настрої. Надягає спеціальні окуляри і шапочку та пірнає в басейн. Кілька днів тому спортсменка виграла чергове золото. На змаганнях в Угорщині 100-метрову дистанцію брасом вона пропливла за хвилину 9,71 секунди. Тренування вийшло намного краще, ніж я чекала. Це був 3-й старт підряд, і для всієї команди це було дуже тяжело, але многі зібралися і показали хороші результати, в тому числі я в останній день виконала норматив штатну збірну команду. Потрапила до національної збірної дніпрянка Владислава Шаєнко. На кваліфікаційному турнірі в Угорщині дівчина першою фінішувала на 200-метрівці вільним стилем із результатом 2 хвилини 2,71 секунди. Виконала всі вказівки тренера, розповідає спортсменка. Він не завжди говорить за те, щоб я плила на длинному грибку і не сокращала грибок. Если я буду сокращать грибок, я буду сильнее вставать. Задоволений виступом плавчині заслужений тренер України Олег Цвєтов. Турнір був представницьким і став випробуванням для плавців на міцність. Хоча, зізнається наставник, юним спортсменам ще бракує змагального досвіду на міжнародних турнірах. Дуже ми сирі в цьому плані. Але це діло наживне. Прийняття стартів і все. І можна це наработати і зробити. А если нарабатывается результат, повышается и ранг соревнований. Значит, в ранге соревнований уже можно, так сказать, идти уже к вершинам. Інша юна зірка дніпровського плавання Олександр Желдяков, хоча й не здобув нагород, відчув справжню атмосферу дорослого чемпіонату. На світовому форумі в Об'єднаних Арабських Еміратах хлопець виступив на своїх дистанціях – 50 і 100 метрів на спині. Опит дуже великий, я не плавав ніколи по маленькій воді. Это был первый раз. Ну и плюс, что чемпионат мира, хоть почувствовал, как это. Впечатления отличные, запомнилась очень организация чемпионата, очень круто. И сама страна, Арабские Эмираты, просто супер, незабываемо. 2021 рік поки на кращий у кар'єрі 16-річного рекордсмена. Тільки протягом цього сезону Олександр встановив 9 національних рекордів. Не знаю, мені був важен не рекорд, а результат. Я тоді ще не думав про рекорди, думав, добре проплити все. А рекорди, коли встановиш, ну просто приємно. Наставник спортсмена Олександр Кулик зазначає, участь у чемпіонаті світу не замінять жодні тренування. Для його підопічного це аванс на майбутнє. Неплохі результати по часу, по містам далековато. По часу нічого, нормально, будемо вважати це якби початком. Добавок короткая вода для нас – это не основное. Задача этих соревнований для него – это было посмотреть, как, что творится в мире, какие тенденции, скажем так, плавания, какие, как судейство, как спортсмены, как все это окунуться в глубину спортивного плавания полностью с головой.
Що ми, собственно, і зробили. Наразі дніпровські плавці у рідному басейні пропливають десятки кілометрів. Так вони готуються до наступних стартів. Найголовніший з них – це чемпіонат світу з плавання. Він наприкінці травня 2022-го у Японії. В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, OpenNews, телеканал «Відкритий». На цю годину в мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та будьте обережні на слизьких дорогах.